Новорічне дежавю або зустріти Новий рік ще раз. З 13 на 14 січня відзначають Старий Новий рік. Історики звуть таке новорічне дежавю пережитком старих часів. Удруге Новий рік почали відзначати в 30-х роках минулого століття. І пов'язане воно зі зміщенням днів у календарі. У 18-му році відбувся перехід із юліанського старого календаря на григоріанський. В Україні це було 1 березня, коли радянська влада дозволила святкувати Новий рік. Тоді люди, які ще пам'ятали ті старі часи, вони стали відзначати, хто був незгодний, стали відзначати цей день саме тоді. Утім, для шанувальників традицій у стилі етно – це привід відсвяткувати Меланки або ж Василя. А для щедрувальників – це веселі тусівки зі щедрівками. До речі, саме під час щедрування народний гендер на боці жіноцтва. Щедрували переважно дівчата і маленькі теж діти. Це вже був щедрий вечір. Ходили від хати до хати, бажали здоров'я, щастя, добробуту усім, до кого вони приходили. Проте щедрують і хлопці. У масках вони водять Меланку, перевдягнутого юнака, і висловлюють добрі побажання. Веселять піснями, танцями та жартівливими сценками. Народну містерію з масками, яка й досі поширена в Західній Україні, Наталя Мельник пояснює так. Маски одягалися через те, що отримують особливу могутність злі сили. Ну, це щось типу Хеллоуіна європейського. Тобто злі сили мали би не впізнати тих людей, які ходять і роблять добро і бажають добра. Для Анастасії Старий Новий рік – свято дитинства і родинних традицій. Святкує його стільки, скільки себе й пам'ятає. Моя бабуся, моя прабабуся відзначала. Вони навчали мене, як варити смачну в кутю на це свято, багато кутю. Кутя багата, а вечеря щедра. Як і на святвечір, цього дня готують святкові смаколики, які в народі величають щедрою вечерею. Оскільки крім традиційної пісної куті, на щедрому столі смакуватиме і ковбаска, і холодець, і шинка. І, звісно ж, українські півмісяці – вареники. До питомого українського смаколика Анастасія підійшла творчо. Я ввела традицію в вареники вкладати смаколики на Старий Новий рік. Сюрприз, монетки, лавровий лист. Або, якщо я знаю, що будуть в компанії не одружені або не заміжні, каблучку. Декілька роблю з капустою, щоб були на вдачу і на багатство тому, кому попадеться. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.